Перші повідомлення про неспокій на кордоні Киргизстану і Таджикистану почали з'являтися 14 вересня. Перестрілки виникли на трьох ділянках рубежу у Баткетській області. Це найвіддаленіший і найзахідніший регіон Киргизстану. Межує з Таджикистаном і з Узбекистаном. Обидві ці країни мають свої анклави і ексклави на території Киргизстану. А ще у Баткетській області досі не погоджені 308 кілометрів таджицько-киргизького кордону. Через це територія трохи менше за площу Люксембургу вважається спірною. Через розподіл дефіцитних ресурсів там часто виникають конфлікти, повідомляє BBC. Під час екстреної наради голова Держкомітету з нацбезпеки Киргизької республіки повідомив, остання провокація була навмисною. Наші пости атакували не військові, а цивільні особи. Ми всіх їх помітили та зафіксували. Таке сталося вперше. Водночас прикордонні війська Таджикистану заявили, що їхні позиції обстріляли киргизькі прикордонники без жодних на те причин. Провокація чи ні, але бої між службовцями продовжилися. В результаті з таджицької сторони загинули двоє бійців і 11 осіб отримали поранення. З Киргизької двоє загиблих цивільних і близько сотні постраждалих, зокрема дитина. Я набирав воду, допомагав по господарству, раптом пролунав вибух. Все було в чорному диму і щось гаряче потрапило мені в руку та шию. Я встиг забігти додому, все було в крові. До лікарні мене привіз дідусь. У такій тяжкій обстановці нам хотілося б тільки одного, щоб усі прикордонні питання були вирішені. В нашій області це найгостріше питання. Після низки переговорів прикордонники Киргизстану і Таджикистану таки домовилися встановити режим тиші. Утім, напередодні ситуація в Баткетській області знову загострилася. Бої, за офіційною інформацією, почалися по всьому периметру киргизько-таджицького кордону. Ми зараз знаходимося на місці вже непосередньо боєстолкновення. Слышні взриви мінометних снарядів, також очередей пулеметних і автоматичних. Простреливаемость, капець, стріляють конкретно. Пізніше киргизькі прикордонники заявили, ніби армія Таджикистану ракетами вгатила неподалік населеного пункту Баткен. Дісталося й тамтешньому литовищу. За даними відомства, війська Таджикистану також зайняли школу в селі Достук Баткенської області і вже вивісили свій прапор. В мережу почали викладати кадри масової евакуації жителів зі спірних районів. Ескалація співпала з проведенням саміту Шанхайської організації співробітництва у сусідньому Узбекистані. Серед присутніх і президент Киргизстану, і очільник Таджикистану. Садир Жапаров на полях саміту ШОС обговорив з президентом Таджикистану ситуацію на киргизько-таджицькій ділянці державного кордону. Лідери країн домовилися про припинення вогню та відведення сил та засобів від лінії зіткнення. А ще погодили створення комісії для розслідування причин стрілянини. Утім, невдовзі після зустрічі президентів бойові дії на кордоні двох держав поновилися. У Бішкеці під стінами парламенту зібралися занепокоєні громадяни. Вимагали зупинити насилля, а поміж тим збирали гроші на гуманітарку для жителів постраждалих районів. І Таджикистан, і Киргизстан – обидва є членами Організації договору про колективну безпеку, яка ще відома під назвою «Пострадянське НАТО». Те, що нині відбувається у Центральній Азії, може стати лакмусовим папірцем для майбутнього ОДКБ. На думку вітчизняних оглядачів, організація є військово-політичною проекцією сили РФ на Кавказі та Центральній Азії. Утім, авторитет РФ на тлі війни в Україні стрімко зменшився. Ніхто не звертатиметься до Путіна з проханням розсудити Бішкек і Душанбе. Останні шукатимуть нових союзників, наприклад, серед Китаю і Туреччини. Юрій Куцей, Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.